Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери. Ми з України. Зараз більша частина активності відбувається на каналі «Нудний Пенс», який виявився поки що основним, бо на 2 канали мене повноцінно поки що не вистачає. Втім, обладнання в студії оновлено, безперебійна робота обладнання більшою частиною зараз можлива, тож буду намагатися робити роботу на 2 каналах. Не примикайтеся, переможемо. З самого першого дня повномасштабного вторгнення, ще навіть до його початку, всередині жило знання, що ми їх здолаємо. Не 145 мільйонів душ, звичайно, а розвіємо як державне утворення, як конструкт, як концепцію. Була абсолютна впевненість, що це можливо. Страшно було на початку до гикавки, психіка працювала на знос, як паровий молот. Кожна сирена, кожний бумс чи приход проходив розрядом через нерви, як звукова хвиля по арматурі будинку. Але чомусь знання, що буде саме так, не зникало. Що хтось дуже могутній, дуже потужний, хто стоїть поза часом та рамками обставин, готував цей ідеальний шторм ретельно і терпляче, як аутист збирає пазл на 5000 елементів, старанно підганяючи мозаїнку до мозаїнки у картині буття. Щоб ворог скоїв фатальну помилку, ми мали здаватися слабкими і немічними. І ми такими не просто здавалися, ми саме такими й були, цьому передували певні обставини. Щоб на погляд Невігласа ми здавалися роз'єднаними, роздратованими один одним, а ми, що роками створювали саме таке враження своїми безкінечними срачами і сварками, в годину загрози вміли миттєво спаюватися в єдиний живий організм, цілеспрямований і дієвий. Ми пройшли відповідний досвід, починаючи з весни 13-го року та гарячої зими 14-го. Ми були підготовлені до своєї місії – виявитися не тим, чим вважалися. Щоб ми вистояли в умовах напівзруйнованої економіки, ми не тільки зберегли досвід 90-х, але й пройшли свіжий тест-драйв на виживання під час ковіду. Дивно, так, адже весь світ його отримав, але ми з особливою метою, бо ми зробили висновки. Для світу ми виявилися кращими за ворога в усьому, як воїни, як біженці, як повстанці, як моральний орієнтир, як громадянське суспільство, як джерело натхнення в культурі та мистецтві, та навіть як мемотворці. Ми не просто в лічені місяці витоптали, випалили усі міфи про Росію, її історичну репутацію та імідж, створювані десятиріччями за неймовірні кошти. Ми в режимі реального часу засіваємо цю пустоту власними, новими сенсами та ідеями, живими та життєздатними. Талановита комбінація талановитого верховного розробника, що закладав її підвалини за не 1 десяток років до сьогодення. Побачите, ми цю останню імперію відспіваємо і порвемо не одного баяна на цьому святі. Зруйнуємо саму згадку про неї, змусимо соромитися кожного, хто був до неї причетний. Не буде ніякого ресентимента, бо імпероченці стануть не просто маргіналами, а розвіяним класом. Ще за нашого життя не залишиться кому ностальгувати, бо ми зруйнуємо імперію в думках. Ми змусимо згадати кожного евенка та чуваша, кабардинця, черкеса та ногайця, кожного татарина, якута, інгуша та карела про те, хто його предки. І звідки він має коріння, яким малюнком вишиті їх рушники, якою мовою співала його прадіду колискові його прапрабабка. Бо кожна нація, народність, кожний етнос має право на існування, має бути збережений або й відновлений з крихт. З нашого спротиву народиться розмаїття народів на місці цієї монструозної пухлини, яка за століття свого існування добре навчилася тільки одному – підкорювати та руйнувати. Ми зробимо це. В нас така місія, така наша доля. Ніхто на це не здатен, окрім нас, бо ніхто від імперії не потерпав більше за нас. І ніхто у світі не знає її краще за нас. Хто підняв на нас зброю, піде в небуття. Врешті-решт, хіба не очевидно, що Бозя їх десятки років на цьому, пробачте, крейсері Москва збирав? До того ж, я всерйоз розраховую на чорних лебедів. Вони завжди прилітають тоді й туди, де накопичується критична маса прихованих дефектів системи, кожен з яких здається геть незначною дрібницею.
Але й всі скопом стають тією соломинкою, яка ламає спину верблюду і повністю переграє ситуацію. На мою досаду, ці чинники часто видаються такими дрібними, що їх вплив розгледіти можна тільки в ретроспективі. От, наприклад, населення Росії дуже закредитоване. Здавалося б, яке це має значення? При падінні доходів зростає рівень неплатежів по кредитах, наприклад, по іпотеці. Банки починають забирати заставлене майно, в деяких випадках буквально викидаючи людей на вулицю, що не дуже романтично впливає на соціальні настрої. Чи матиме це критичне значення? Чи стане одним з факторів впливу? Не знаю, то справа вищої волі. Ще один фактор – затискання гаєк щодо тих, хто втік за кордон і працює віддалено. Люди шукатимуть будь-які шляхи уходу з-під російської юрисдикції, хоч штушкою, хоч опудалком. Працюватимуть нелегально, шукатимуть хитрі схеми, наприклад, через криптовалюти, але так чи інакше приховуватимуть наявність доходів від російської влади. А це сильно влупить по збираному податку на доходи фізичних осіб, яким фінансуються регіони. Чи матиме це критичне значення? Я не знаю. Аналогічний процес зі схожими наслідками відбувається щодо бізнесу, якому вже зараз сильно піднімають податки, намагаючись компенсувати втрати бюджету. Там, де бізнес зможе втекти під іншу юрисдикцію чи в тінь, він буде це робити, незважаючи на великі ризики покарання. А покарання, там, де воно настигне частину живого бізнесу, просто доб'є. Який масштаб прийме і які наслідки матиме цей процес, відомо лише Бозі. За твердженням російських демографів, нещодавно вступило в продуктивний вік найменше, найвужче покоління, народжених в 90-х нульових. Людей віком 20-35 років дуже мало, а людей, народжених в бебі-бум кінця 50-х, початку 60-х, які зараз увійшли в пенсійний вік, дуже багато. Це величезне покоління, найбільше з живих. Пенсії лягають важким тягарем на бюджет, а покоління 90-х нульових ще й скорочується через СВО, частково перемелюючись в Україні, частково втікаючи за кордон, воно тим чи іншим чином випадає з продуктивної, економічної та політичної діяльності. Але як це вплине на всю картину, нам передбачити важко. Ковід ще матиме свої наслідки. Кажучи просто, за час ковіду світовими економіками надруковано і роздано було стільки грошей, що це зараз породило повільну, але неухильну рецесію, яка в свою чергу битиме по цінах на енергоносії. Спадаючим економікам не потрібно більше нафти. Нафта падає в ціні, а з лютого на нафтопродукти з Росії ще й буде введено ембарго. Таким чином, Росія, як постачальник, може взагалі втратити свою долю нафтового ринку, яку залюбки розтягнуть інші учасники. Нагадую, що нафта та її похідні – не ті продукти, які можна виробити впрок та зберігати на складах до кращих часів. Якщо скважина збиткова, її просто закривають, щоб не влітати на витрати на обслуговування. Плюс ковідний Китай, в якого теж не фонтан картина з економікою. Хто знає, як воно все розгортатиметься, але по РФ це вдарить відчутно. Наскільки відчутно? Побачимо. Окреме питання – сільським господарством. Здавалося б, в росіянці з цим все норм, але ні. Посівні матеріали, засоби захисту рослин, деякі критичні добрива купуються за кордоном, за валюту. Імпортозамістити їх місцевими аналогами без втрати урожайності не вийде. Чи будуть вони доступні і по кишені російським аграріям, відповідь не така однозначна, як здається. Окрім того, мобілізація, яка точно триватиме, вимиває з регіонів механізаторів, які працювали на техніці. І заміну їм знайти зовсім не так просто, а дефіцит кадрів породжує зростання витрат на зарплатню, підвищуючи собівартість аграрної продукції. Це все теж матиме негативний вплив, але бозна який саме. І ще симпатичний фактор, який дуже відрізняється від України. З війни повертатимуться озлоблені, морально і фізично скалічені чоловіки, часто зі шмалялками, що топитимуть свій стрес в алкоголі. Вбудуватися в економічну діяльність їм буде важко, бо унітазів там не роздають. Плюс зневажливе і принизливе ставлення до них населення. Все це заділ для експоненційного росту рівня злочинності. Рано чи пізно це сильно погіршить якість життя на Росії. Але ж раніше це станеться чи пізніше – невідомо.
Це тільки мала частина того, що відбуватиметься і вже має місце. Ще є брак технологій, запчастин і комплектуючих, який виводитиме з ладу промислову, транспортну та комунальну інфраструктуру. Ще є приховані протестні процеси, які навряд чи переростуть в помітні бунти, але дратуватимуть владу, примушуючи її посилювати репресії і відволікатися повсякчас. Ще є негатив від класової ненависті, який зростатиме в населенні через привілейований статус силовиків. Ще є розборки у різних владних групах впливу, які неодмінно триватимуть та зростатимуть. Тощо. І приховані тектонічні зсуви, і тисячі дрібних порізів, і катастрофи та аварії – все це ті соломинки, які валитимуться на спину російського верблюда. Безумовно, фінальним акордом стане наша переконлива перемога. Є переконливе відчуття, що в фінальному акті цього перформансу відбудеться настільки грандіозна та яскрава кульмінація, настільки проста та завзята в своїй простоті та буденності, що це буде повною мірою схоже на здійснення Божого замислу. Це епохальне видовище, дуже варте того, щоб побачити його на власні очі. Я всім нам бажаю дожити до цього моменту. Слава Україні! Слава ЗСУ! Зробіть донат на перемогу, посилання в першому коменті. Зробіть репост, звісно, підпишіться, тиснувши червону пімпочку, щоб стала сіренькою, потім дзвоника, виберіть усі нагадування, не вішайте носа і буде нам перемога.